Електричні автомобілі продовжують вражати своїм потенціалом. Днями американський прототип «Атьєва Една» в кузові від мікроавтобуса «Мерседес Віто» граючись розправився із аж ніяк неповільними BMW i8 і Dodge Viper. Про це повідомив у своєму ЖЖ блогер і Богдан. Розгін Едни до 60 миль на годину, а це 96,5 кілометрів, тепер займає не 3,8 секунди, а лише 2,94, і це далеко не межа. Розробники потирають руки. Якщо зараз суперкари рве на треку важкий фургон, то люксовий седан, який отримає ту ж начинку у 2018 році, буде і зовсім непереможний. Цікаво, гоночний трактор буде? Рок-зірки записали збірку пісень на вірші поетів розстріляного відродження. Сашко Положинський і гурт «Бов'є», брати Гадюкіни, друга ріка, Скай, Оторвальд, Вайт, Синоптік, Соня Сотник, Гайдамаки, Сонячна машина та Ріфмастер взяли участь у новому проєкті «Рок відродження». Популярні українські музиканти записали пісні на твори поетів 20-30-х років минулого століття, покоління, яке називають «розстріляним відродженням». Ці пісні прозвучать на одній з українських радіостанцій у День Незалежності України 24 серпня. Неймовірно, в іспанському містечку Кордоба щороку проходить грандіозний флористичний фестиваль «Битва квітів». Городяни прикрашають свої будиночки жасміном, геранню, тюльпанами та іншими квітами. І місто перетворюється на ароматний квітковий заповідник. Дивіться самі! Здається, і нашому місту така битва б не завадила. А тим часом 6 пляжів України отримали блакитні прапори, повідомляє кореспондент. Блакитний прапор – міжнародна нагорода, своєрідний сертифікат якості рекреаційних пляжів. Нагорода була заснована у 1987 році Європейською комісією з охорони навколишнього середовища і щорічно присуджується пляжам на основі відповідності 32 критеріям тестування чистоти води і прилеглої акваторії і піску. Щоб отримати її, пляж повинен відповідати критеріям екології та безпеки, серед яких чиста вода і узбережжя, інфраструктура для інвалідів, наявність рятувальних постів, зручні спуски, буйки і так далі. Блакитним прапором відзначаються пляжі країн Європи, Південної Африки, Нової Зеландії, Канади та Карибського басейну на підставі рішення незалежного міжнародного журі. У цьому році вибирали із понад 4000 пляжів. Серед номінантів 6 українських пляжів вирвали перемогу. Один із них розташований у Криму в Ялті, решта в Одеській області. Це пляж Чорноморська Рив'єра, пляж Ланжерон ресторану «Причал номер 1», пляж Калетон, Ілічівський міський пляж і пляж-готель «Удачник». Вітаємо переможців!